Сьогодні кілька будинків за зеленим парканом на вулиці Троїцькій стоять занедбані. Хтось із юного покоління сумчан може й не знати, що це архітектурна пам'ятка, родове гніздо славетних сумських меценатів родини Харитоненків. Збудована наприкінці 19 століття, контора торгового дому Харитоненко і син у 1860-х роках була одноповерхова. У 1913 році її добудував у неокласичному стилі син Івана Герасимовича Харитоненка Павло, який успадкував від батька найбільше в Російській імперії об'єднання з 7 цукрових і 1 рафінадного заводів. Двоповерховий особняк ще зберіг свої колись величні ренесансно-барокові форми. Головна контора була зведена в стилі неокласицизму. Нині важко уявити, що на той час ці будинки вже були оснащені всіма комунікаціями. Перед будинком був фонтан, прикрашений чарівною фігуркою античного бога, а над пслом був сад. Московський будинок родини Харитоненків на Софійській набережній, якраз навпроти Кремля, де нині посольство Великої Британії, був збудований саме за зразком сумського маєтку. Після революції в садибі розміщувались переважно медичні установи. У спробах відремонтувати приміщення місто передало архітектурний комплекс у власність Національного банку України. А коли Українська академія банківської справи стала одним із навчально-наукових інститутів СУМДУ, архітектурна спадщина Харитоненків перейшла у відання Міністерства освіти і науки України. Але перед цим відродити маєток Харитоненка у всій його красі взявся на той час ректор УАБС Анатолій Єпіфанов і майже завершив цю роботу. Тим гірше, говорить, сьогодні бачити, що будівлі занепадають. От я з Володимиром Семеновичем, коли приймали рішення розвитку і академії, і Національного банку, мене він попросив возглавити цю роботу, і ми будували. Сюди вложили ми за один рік 140 мільйонів. Там зроблено було все практично. Там зроблено вже благоустройство повністю. Тут я зробив свій час, то отут, бачите, міст, мост, міст зроблено в стилі, як було при Харитоненку. Зроблено. От там стояли лавочки. Отам. Це алея повинна бути. Вже лавочок духу і слуху нема. Внутрі було зроблено відділочні роботи і все на 80%. І ще треба було 2-3 місяці, це 20-30 мільйонів, і ми б закінчили повністю цей об'єкт. І це будівля була б така, як потрібно і бути при великому Харитоненку. Не вистачало 20 мільйонів 30, і в 12-му році, коли я пішов із ректора, там великий арбузов мене, ми не знайшли общу мову з ним, але я просити не люблю нікого, тому я пішов тихо, спокійно, і після того воно зупинилось. Далі вона стояла, розвалювалась. Міністерство забрало повністю академію освіти і цю будівлю, ні копійки сюди не виділили. І за цей час, крім того забора ободрано, який стоїть, там нічого не зроблено. І яка там охорона сидить, тому там все вже немає нічого. Само розруйнувалося, розворувалося і все, привіт. У 2020 році, здається, з'явилась нова надія врятувати садибу Харитоненка. Архітектурний комплекс включили до переліку 100 проєктів державної програми «Велика реставрація». В одному з корпусів маєтку планували розмістити частину унікальної експозиції Сумського художнього музею. Міркували створити на цій території музейний квартал, центр промоції туризму, мистецькі лабораторії. Та головне, розглядали варіант – повернути маєток з балансу Міністерства освіти і науки України до комунальної власності Сумської територіальної громади. Пропрацьовується основним варіантом, це передача, як варіант, передача з освіти та науки, відповідно від університету, передача на баланс Сумської об'єднаної територіальної громади. Вважаю, що ця будівля має бути передана громаді, громада має нести всю відповідальність за неї і громада має визначатися, що саме буде з цією будівлею. Анатолій Єпіфанов переконаний, що цю ідею слід якомога швидше втілити в життя. Було прийнято рішення останнім часом, що її треба спасати яким чином, і ідея була передати його місту Суми, комунальну власність. І я Лисенка умовив, не то, що умовив, поговорили, говорю, ти сидиш, мер города, сьогодні самий головний начальник області, вибраний народом, а сидиш в приймах в адмінзданні обласної ради. І дай Бог, що вони гроші там не беруть, одну копійку беруть за це діло, для порядку, в цих ділах. А ти должен будувати свій муніципалітет. От це повністю перше приміщення, підходить під нього. Друге приміщення, яке справа, де я думав побудувати, і вже зроблено було
як ви сказали, на 80%, там повинен був дом студентів. Не тільки академія, а дом студентів міста. Коли ще Анатолій Єпіфанов відроджував маєток у 2012-му, одне з новозбудованих приміщень запланував під розміщення обласного підрозділу Національного банку України. Далі там банк, який побудований, там казематы, все. Його можна було б дати банкірам, забрати гроші і встановити вот це здання за гроші, зароблені чесно. Так домовилось. Ми написали листа Кабмін ще по першому прем'єрі, той, що на велосипеді їздив по кабінетам, заблухало воно в куларах міністерств. Потім написали листа другого, вже другий був. 5 воно пішло по кабінетам. Я попросив Дмитрія Живінського, який той час був вже замом Міністерства кажуть, економіки, один з замів. Він говорить, ти знайди ту бумагу, давай протолкнемо цю бумагу, передадімо. Анатолій Єпіфанов говорить, загорілась ідеєю відродити сумську спадщину Харитоненків народна депутатка України Тетяна Рябуха. Але на той час не було головного, готового проєкту. За коштами на його розробку почесний громадянин Сум і депутат Сумської обласної ради звернувся до обласного парламенту. Поки не буде документації технічної, проєктно-смітної, ти нічого не, нікого не попросиш, ні одного міністерства, чи Міністерство культури, чи Міносвіти, чи кого одна. Давай робити документацію, грошей нема. Я договарився призвати бюджетної комісії, 1,5 мільйона виділено на проєктування. Автори того проєкту, один-єдиний проєктний інститут, Лавришик, він ніхто не має права, там тендера нічого треба проводити, тому що воно вже робилося, тобто заключайте договори, роби. 1,5 мільйона виділили, ну нужно розпорядження. Хто буде заказчиком цих грошей? По ідеї, якщо обласні гроші, то заказчиком повинен бути управління капітально-строїтельної адміністрації. Так от, 6 місяців пройшло. Час не чекає, непокоїться Анатолій Єпіфанов. Говорить, це розпорядження має підготувати і підписати керівник області. Однак, підкреслює, зустрітись із ним не вдається, як і з його першим заступником. Розпорядження зробити, то по півгодини. Уже б документація лежала на столі. І ще є час. 1,5 місяці чи скільки. Тому що Лавришика попросив я особисто, і він робив безплатно, вже на 30% зробив документацію. Тут узнаю я через время, що зняти гроші 1,5 мільйона. 1,5 мільйона, які це зроблено, зняти із, по просьбі адміністрації. І Медведівця, председатель бюджетної комісії, що буде ближайша сесія, не ближайша, буде не очередна, чи позачергова. Тому ми винесемо ті 1,5 мільйона назад, тому що треба закінчувати. Якщо він не способен, як називається, вони робити, так будуть робити другі. Ну, документація повинна бути. Чи це буде муніципалітет, чи буде культура, ну, хати, ті, як вони були в тому віді, треба привести порядок і добудувати. І тому рішення слідуюче. Я договорився з Тельмахом, договорився з Лук'яненком, от є Олександр Ніколаєвич Андронов, почесний громадянин. От ми підпишемо бумагу в суд і будемо відбирати Міністерство культури, якщо вони передали, хоча документа не бачив і не знаю. Будемо забирати через суд комунальну власність міста. У розмові почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов говорить, прикро й соромно, що міська влада Сум абсолютно збайдужіла до тієї спадщини, які залишили по собі Харитоненки. Вертається ці особливо ця вулиця, вона мені не в тому плані. Анатолій Саныч, чому воно розвалюється, чому воно стоїть? Я кажу, я ж не мер города, я не голова адміністрації. 12 років нікому не потрібно. Та забор хоч покрасти. Між прочим, я би на місці оцелицем кажу, голова, ти є адміністративна комісія? Є. Визови на комісію. І, між прочим, застав, хто сьогодні тут хазяйнує, щоб ворогати забор поправили, покрасили. І штрафи. Коли це будувалось по повному ході, до мене приїхала пра-пра-пра-пра-пра-пра. Внучка з Франції і прийшла з двома дівчатками маленькими, її внучками. Вона принесла мені французький шампанське і квіти. Сказала спасибо Анатолію Санович і всім людям, які потребували за нашого прапрапрадіда. Во всіх вопросах. Мені стидно перед нею, перед Францією стидно. Ми ж в Європу йдемо, так давайте підтримувати людей в Європі. А не вони підтримують нас. Тоді буде порядок. Майже відродили і знову втратили. Анатолій Єпіфанов говорить, стан цієї садиби – зразок без господарності і без відповідальності. До 100 мільйонів треба укладувати сюди гроші. Місто не готове, його грошей немає. Я сказав, яка схема. Якщо місто ми віддадимо, то ту споруду
саму дорогу вон стоїть з башнею, то банк. Банкіри любі заберуть, гроші віддасть місту, місто добудує все інше. Схема проста. Чужими руками зробити добро людям. По нашим розрахункам, нам залишалося, якщо б не пішов той розвал, коли нас банк кинув академію, нам залишалося півроку для того, щоб був повний ввод. Туди закуплено було все абсолютно, обладнання, яке повинно там було бути. Для студентського молодіжного центру повністю все, вплоть до музикального центру було все закуплено. І хранилося, не знаю, ціле воно, зараз ще не ціле. Ми склали його тоді в підвали на менежі, і воно охоронялося. Що там зараз залишилося, я не знаю. Тому я 100% підтримую ту ініціативу, яку зараз Анатолій Олександрович промовив. Потрібно проснутися, в першу чергу, і меру, і голові облдержадміністрації, і всьому народу депутат, корпусу депутатському і тієї, і іншої ланки. Для того, щоб об'єднатись, знайти ті невеликі кошти, тим паче, що він напрямок вказав, і закінчити цю будівлю, щоб він стояв точно так же, і ми їм пишались, як пам'ятником Харитоненка. Що питання з розпорядженням голови облдержадміністрації і виділенням коштів на проєктні роботи вимагає негайних рішень, підтверджує і керівник проєктної організації, яка працює з цим архітектурним об'єктом з 2006 року. Ми готові працювати на цьому об'єкті, тим паче, що стільки було вкладено туди, колектив працював плідно і в кратчі сроки такий об'єм підняли. Тому десь на сьогоднішній день поки що ситуація не здвинулась в частині проєктування. Але наміри такі є, і на наступний рік планується включити цей об'єкт в програму, але терміни дуже стислі, до квітня місяця треба проєктно-кошторисна документація, щоб була готова. Є механізм для цього, можливо, це все виконувати почергово. Розбивається об'єкт на черги і почергово видавати проєктну документацію, проходить експертизу, починати будівництво і в процесі почергово це все реалізовувати. Анатолій Єпіфанов акцентує, без об'єднання зусиль міської і обласної влади архітектурну спадщину маєток Харитоненка врятувати неможливо. Тому звертається до голови облдержадміністрації з проханням почути його звернення і відреагувати позитивно. Я з повагою відношусь до влади, знаю, що таке крісло голови адміністрації і все інше. Я ніколи не думав, то в нас Донецьке, то Харків сидуть, свій появився. І свій не займається тим, що потрібно. Тому я сьогодні звертаюся офіційно через пресу. Дмитро Живицький, голова адміністрації, прошу почути мене і почути Харитоненка з того світу.